Так, четыре метра, вот такой. Нехай будет шесть метров. Так, пырестинок десять, и мы замкнем Это. Ось таким чином, да? Командою об'єднання. Нам потрібна буде підлога, ми створимо її за нам, наприклад, користовуючи прив'язки. Так, прив'язки. Прив'язки та прив'язки, а чого в мене підлога казалась... Дахану. Так, так, так. А дах теж був потрібен, щось я дуже поспішаю. Так, зробимо, зменшимо полігона, щоб навантаження системи було мінімальним. Подивимось, натиснувши кнопку Сім. Угу. А для того, щоб в видовому екрані нашу з вами статистику, нам потрібно натиснути кнопку 7. Давайте занотуємо. А, так, 7. Це у нас складкий. Від статистики у відомому екрані. Що ми будемо ще використовувати? Це кнопка визову налаштувань бекграунда А це гаряча клавіша виводу налаштування системи. визуализации. Нам может надобиться ще про всяк выпадок. Налаштування фону видового екрану теж Якщо ви щось потворите, можливо, прийдеться користуватись і цей панелью. Ми вже дивились, як її користуватись, а з гарячих клавіш. А, ну, можливо, ще одкей визову швидкого рендеру. Є ще. Кнопка, яка квік-рендер визиває. Тобто, у нас на одну дію є дві гарячих клавіші, наприклад. Так, це у нас гарячі клавіші, які, можливо, буде використовувати для пришвидшення процесу. Ну, я вам ще нагадаю. Із моделинга кнопка Alt X. напівпрозорі об'єкти робить для того, щоб ми могли мали змогу побачити, що. Знаходиться ззовні об'єкту, ну, під час нашого з вами моделювання. А, наприклад, у нас з вами буде декілька об'єктів. Ось тут якийсь боксик там, пірамідка, тип там... замість меблів. Якщо б ми не використовували кнопку Alt-X, ми б бачили ось таку структуру або в каркасному режимі, або ще якимось чином прийшлось туди заглядати. Так, використовуючи кнопку Alt-X, ви маєте змогу встановити прозорість. Ну, я вам ще нагадаю, що прозорість у налаштуваннях об'єкта, можливо, ось у вкладинці Rendering Control обирати ступінь. Прозорість від нуля до єдиниці Нуль це повністю прозорий об'єкт, одиниця повністю не прозора. Але Alt-X включає напівпрозорість у нашому відомому екрані, що пришвидшує час час праці під час моделювання чи інших наших якихось елементів. Так, я зроблю тут. Десь а, а, документ, якщо в мене покращиться система, щоб ми не починали усе спочатку. Отже, нам важливо обрати одиницю виміру. Ми працюємо у сантиметрах. Ось таким чином. Важливо, щоб у другому вікні ваші одиниці виміру були або дорівняні базовим, або менші, щоб у нас викривлень фізичних наших розмірів об'єктів не було. Це важливо під час праці з матеріалами. Отже, ми з вами повертаємось до налаштування систем візуалізації. В 3D Max і існує декілька систем візуалізації. Для праці з візуалізацією у нас, відповідно, вкладинка є вкладинка рендеринг або вкладинка візуалізації. Я її переклав на державну мову назву для того, щоб вам простіше було орієнтуватись. А ми бачимо, що а, тут, а, пробачте, я помилився помилився під час додаття Alt-Shifтом поплутав. вже ж а, а вже Ізоляція – це alt q а швидкий рендер це Shift Q. Пробачте? я Взагалі-то пальці натискають, а під час написання я трохи поплутав. А отже, до всіх властивостей можливо, додатися за допомогою головного меню або використовуючи гарячі клавіші. Також на базовій панелі інструментальної у нас з вами існує декількі, декілька базових кнопок, які визивають. По-перше, це перша кнопка F10, яку ми вже занататували. Це налаштування системи візуалізації. Перш ніж налаштовувати матеріали, нам потрібно обрати систему візуалізації, тому що матеріали залежні від систем візуалізації. У кожної системи візуалізації свої свої матеріали, базові а своя бібліотека базових матеріалів. У деяких систем візуалізації є ще бібліотека налаштованих матеріалів за категоріями там деревина, якісь пластики, металеві поверхні та таке інше. У деяких немає налаштованих, налаштованих матеріалів, отже, нам потрібно обрати систему візуалізації. Система візуалізації обирається за переліком, який підписаний рендерер. Тобто назва рендерер це обраття системи візуалізації. А я вам нагадаю, до 2018 3D Max базової системи візуалізації була система скануючої лінії. Ця система вона була розроблена майже 30 років тому назад і використовувалась дуже довго. Вона надавала фотореалістичного зображення за умовченням, тому необхідно було активувати систему рейтресінгу, тобто трасування лучей та їх відбиття від базових поверхнів під час рендерингу. І це у ті роки потребувало окремого налаштування цієї системи, а окремого налаштування системи відбиття промінів від поверхні об'єктів. Ну, взагалі, то вже сучасні системи візуалізації за умовченням а, мають можливість з цим працювати, навіть є в налаштування а, стокові. За умовченням, які дозволяють ці ефекти бачити одразу. Починаючи з 2018 версії, в якості базової системи візуалізації, ми з вами вже бачимо систему Arnold, яка додалася із кінематографічної індустрії до наших систем візуалізації. а і е-е Зараз у актуальній версії 3D Max 2023 року ви побачите, що під час відкриття цієї панелі за умовченням буде встановлена саме ця система Арнольд. Вона дає фотореалістичне зображення, працює з відбиттями промінів та таке інше. Це дуже сучасна система. Арнольд виробляється не тільки для. 3D Max раніше він використовувався для анімації мультиплікаційної в цій індустрії. Зараз є додатковий плагін Arnold, наприклад, для Cinema 4D, а також для SketchUp, якщо я не помиляюсь, є можливість використовувати цю систему візуалізації. Отже, якщо ви розберетеся, як працювати з цим рендереендженом, а Його можливо буде використовувати в деяких пакетів, пакетах. Отже, у нас є перелік, і ось тут. ми Ну я зараз оберу Scanline стару систему візуалізації. Ми трохи подивимось під час перемикання. А ось тут ви бачите, змінюється кількість вкладенок, налаштувань. Конкретних систем візуалізації. У деяких систем візуалізації їх не дуже багато. У деяких, наприклад, на кштарт Арнольда, ви бачите цих вкладенок більше. Тобто, ви маєте змогу танкіше налаштувати систему та якість зображення, яку ви на виході будете отримувати. А є, ви бачите. Різноманітна система. Якщо ви побачите відео по системам візуалізації, ви з'ясуєте, що у нас за умовченням існує в 3D Max Quicksilver Hardware Render, ArtRender, Scanline Render View File та Arnold. Це система візуалізації, вони вбудовані до 3D Max, вони вже є після встановлення самого програмного середовища. І ви маєте змогу зразу отримувати візуалізацію. А ну ви бачите, що в мене ще два, дві інших додаткових системи. Встановлені вони як зовнішні плагіни інсталюються, а покупаються у компанії Chaos Group, яка зараз є розробником обидві цих систем візуалізації. У Корони є. Два комплекти: комерційний та безкоштовний, тобто її можливо користуватись вільно. ну Дещо обмеженою версією. Але це теж немаловажно. У v немає безкоштовної версії, є якийсь академічний, а, але тут встановлені повнофункціональні версії v Next. Зараз актуальна версія, що я не помиляюсь, 4. У короне я. Взагалі, не пам'ятаю, яка тут встановлена, але для нас це не має значення. А отже, як я там занотатував це вибір системи візуалізації. Згори є перелік обирання таржету, тобто ми написали, що це прилад виводу зображення до рендеру. Тобто продакшн рендер мод. У вас під час візуалізації відкриється вікно рендеру, і у реальному часі будуть відбуватись зміни саме у цьому вікну. І це є Production рендер мод. А після того, як система прорахує зображення. А у нас це статичне зображення. Воно не змінюється в залежності від того, що ви робите. Також у нас є можливість перемикатись або до інтерактивного, або до актившей мода. Shade мод це можливість в реальному часі використовуватися візуалізацію. Тобто, ви будете бачити під час налаштування. Джерела світлення, яким чином інтенсивність джерела світлення впливають на фінальне зображення. А це дуже, дуже приємне налаштування. Якщо у вас потужний комп'ютер, ви зможете користуватися інтерактивним режимом в реальному часі бачити зміни налаштувань матеріалів, зміни. Вашого оточення та таке інше. Але оскільки це з метепентичної точки зору дуже складні операції, якщо у вас техніка не дуже потужна, навряд чи вам сподобається цей режим. Також, оскільки а працювати з цим режимом, ну це візуальний режим, вам краще мати два монітори. і Вікно з інтерактивним рендером, встановити на інший монітор, та дивитися, щоб бачити і дрібні деталі, і відбиття і тіні, прозорості карти шероховатості, як впливають подряпини на матеріалі на вихідно зображення. А ось, наприклад, що ми тут бачимо, ну, ми бачимо, що є ще можливість встановити в якості. Старжиту хмарний сервіс візуалізації. Автодеск за нашою студентською подпискою має змогу на вайнфреймі Автодеска, тобто на суперкомп'ютері компанії, створювати рендери, але тут потрібно вказати, що у нас працювати не усі матеріали підтримуються хмарним рендером. А, і нам потрібно, якщо ми будемо його використовувати, використовувати саме ті матеріали, які він підтримує. Ну, можливо, документацію почитати, що можна, можливо, які джерела освітлення ми маємо використовувати, які матеріали, з якими налаштуваннями та таке інше. Отже, у нас є ще бібліотеки налаштувань. ну, В даному випадку, ви бачите, що тут налаштування для системи сканлайну, є налаштування для Quicksilver та таке інше. Далі у нас ось тут існує view to render, тобто вказання зони. Зона, яка у нас буде рендеритись, Що у нас за умовченням встановлюється в якості того, що ми виводимо на рендер? За умовченням, у нас з вами встановлюється ну, у цей, цей вигляд з активного відового екрану. Тобто, якщо ми перемкнемося, до Фронтального вигляду у нас за умовченням буде на рендер видаватись це. А а вже ж ми з вами вже проходили побачте, ми вже з вами проходили налаштування камери. Ми знаємо, що краще обрати ракурс, встановити відповідним чином камеру. Ну, за умовченням ми з вами знаємо, що використовується саме фізична камера. Ми з вами вже мали можливість подивитись, як налаштовуються камери. А отже, частіше за все, ми будемо обирати ракурси та робити рендери саме з камер. Відповідно для цього під час візуалізації, якщо ви обираєте вигляд з камери, ось у цьому вікні view to Render ви побачите, що. Було обрано вже не quad 4 тобто це назва четвертого відео екрана взагалі. А ми ось тут зможемо обрати, щоб у нас візуалізація відбувалася з фізичної камери номер такий. -то. Якщо ми з вами встановимо декілька камер, які будуть давати нам можливість подивитись на різноманітні ракурси, а ви побачите, що у переліку ось тут. Якщо ви обираєте тут чи іншу камеру, вона буде відповідним чином. Так, щось я не бачу, куди в мене. А, я, я перекладав камеру одну і ту ж з позиції на позицію і не побачив це. Я бажав додати три камери. Щоб у нас можливо було а, у списку обирати ту чи іншу камеру, наприклад, ось таким чином. От, а, і ось тут праворуч є відповідний замочок. А, налаштувати, якщо цей замочок ось таким чином, навіть як, якщо ви будете а, вже у вікни перспективу налаштовувати інші вигляди, а, то зазвичай цей замок нам давав змогу налаштувати ось тут вивод на рендер саме через обрану, обрану нами камеру. Так, продакшн рендер. Так, це вигляд ось такий. Чомусь, мабуть, ще щось було змінено. Виводиться не фізична камера, а чомусь у нас. А, я зрозумів. Ріджін region, region. Це братяри регіонів. Нав. Надо будет подивитись, чому обирать, обирається. А, обирается. Взагалі, мабуть, так, камера ось тут. Фізична камера ось тут. Сейчас подивимось, чему она так. Ні. Цей замок взагалі Не впливає. Ще я десь прапорець загубив, тому не вдається налаштувати за умовченням, щоб у нас була був вигляд. Ладно, я передивлюсь документацію, як це налаштувати. А у текучій версії трохи згодом ми дадемо, дадемо цю інформацію. А отже, приблизно, що виводиться на візуалізацію, ми побачили. Це або камери. Вигляди з камер або налаштування з видового вікна. Нам потрібно працювати з камерами, тому ми будемо робити рендер сканер. А далі, якщо оглядати стандартну систему візуалізації, перша вкладинка містить наступне налаштування, базові параметри Command Parameters. Кнопка «Проперець» або перемикач сингл, вона дозволяє нам з вами виводити на візуалізацію саме один кадр, тобто ви отримаєте статичну картинку, статичне зображення. А якщо нам необхідно створити анімацію, Якщо необхідно створити анімацію, ми будемо використовувати або активний часовий сегмент, або рейндж-діапазон кадрів. Таким чином у нас будуть прораховувати ті кадри або усі за умовченням, або ви маєте змогу задати, наприклад, за умовченням на 100 кадрів, ви можете прорахувати. Чверть, наприклад, написати 25 кадрів, наприклад, а не 100 кадрів. ну Перемикачі ці діють. Я встановлюю вихідне значення, тому що 3 d Max пам'ятає ваше налаштування у окремих інструментах та вікнах, щоб нам з вами потім не доналаштовувати І праворуч встановлено а Візуалізація кожен ну умовченням, один кадр. А також у нас нижче є можливість використовувати штучні кадри. Їх можливо через кому додавати, як тут вказано, або якщо це діапазон, через тире додавати необхідну кількість. А це базове налаштування виводу. Далі у нас наступна вкладинка, вона вказує area to render, Тобто зону, що ми виводимо на що ми виводимо на рендер View. Тобто це відовий екран або наша камера обрана буде видаватись. Selected буде. Візуалізувати обрані виділені об'єкти, Region – можливо, обрати регіон, налаштувати а, саме частинку. Тобто, якщо ви вже налаштували світло, налаштували матеріали, і вам потрібно а, побачити якісь дрібні частини частини, тобто є маленький елемент. І цей маленький елемент містить якийсь рельєф, або якісь перемакачі, або якісь дрібні деталі. А дрібні деталі вони будуть дуже довго прораховуватися, вже ж. А, і якщо ви для того, щоб побачити, як виглядають дрібні деталі будете візуалізувати взагалі всю вашу сцену, це дуже довгий процес. Отже, ви можете за допомогою цього регіону обрати. Невелику частину, що містить ці дрібні елементи, і її провізуалізувати, прорахувати, а і побачити, чи влаштовує вас якість отриманих дрібних частин. Це пришвидшить працю. Далі у нас з вами є обрізка, так звана, та що там є, blow -up. Ну, Це теж вікно. Яке у нас з вами обмежує те, що виводиться на рендер. Я встановлю View, а і далі ми подивимось налаштування output size, тобто це розмір а, у нас з вами розмір вихідного зображення. Якщо ви робите чорновий рендер, тобто вам м, потрібно трохи передивитись. А, вас дрібні елементи не цікавлять. Вас цікавить е, картина у цілому, як працює світло, як виглядає, чи правильно ви отримали ракурс камери, е, чи усі об'єкти на потрібних місцях? Чи вони взагалі до рендера будуть е, додані та вмістяться. В ваше вихідне зображення, а ви обираєте дуже невеликий розмір, щоб швидше отримати зображення. А далі а, у нас є бібліотека зображень, а, пробачте, бібліотека розмірів стандартних форматів. А, не, я трохи. Заговарюсь. Отже, є стандартні розміри невеличкі 320, 640, 700, 800 на 600. Взагалі, ці розміри використовують для чорнових рендерів, щоб по-бистрому побачити приблизно, як виглядає все, що у нас находить, уходить до сцени. Далі у нас вже є розміри, що містять відповідний більш якісний за. Технікою, за кількістю пікселів зображення. Взагалі, у нас ширина та висота, та імідж аспект, тобто відношення, це коефіцієнт відношення ширини до висоти. ось ну, З цим поняттям ви теж знайомі, тому що монітори мають стандартне відношення теж там 3 на 4 чи 4 на 3, 10 на 16, 9 на 5 та таке інше. А Отже, ви за цим коефіцієнтом маєте змогу побачити ну ось вайтскрин зображення 4000 на 1000 і таке інше. А в залежності від потреб ви вже обираєте налаштування. Частіше за все, ми використовуємо саме за горизонталлю наші документи спрямовані. Але іноді ми потребуємо документів, що є пропорційними, тобто квадратне. Тобто 2К розподіл, це буде 2000 на 2000, 4К розподіл відповідно 4000 на 4000. Тобто, якщо ви робите візуалізацію і надалі будете її, наприклад, в Інстаграм додавати, нам, мабуть, потрібніше буде робити квадратне елементи. Якщо до соцмереж Facebook, можливо, за горизонтальним спрямуванням, а ваше зображення розробляти та таке інше. А, ну і взагалі, якщо ви будете для вашого портфоліо, а, наприклад, на ArtStation, нам потрібно буде взагалі декілька ракурсів ваших об'єктів, можливо, буде а, потрібно робити візуалізацію окремих дрібних Деталі та дрібних елементів для того, щоб а, побачили а, ті люди, які будуть дивитись ваше портфоліо, а, ваші навики. Щоб це продемонструвати, потрібно буде налаштовувати з декілька рекурсів вашої камери та детально а, промоделювати ці елементи та надавати їм відповідних текстур. А отже, з бібліотекою ми більш-менш розібралися, побачили, яким чином налаштовувати цей коефіцієнт, його можна налаштовувати, можливо, задавати розміри вручну, Ті розміри, які вам саме потрібні. Далі у нас є більш тонкі налаштування, це вкладинка тонких налаштувань, десь я її ось тут збільшу, щоб ви бачили. А це ефекти, які можливо використовувати. Атмосферні ефекти, додаткові ефекти. Ми їх трохи розглядали це там дим а, вогонь туман, ще щось. Кольорова карта, поля візуалізації, а, вивод на візуалізацію, на геометрії а, використання. Систем тіні в якості точкової системи, використов... використання матеріалів або двосторонніх матеріалів, або двосторонні на об'єкті візуалізації цих матеріалів та таке інше усе це функціонал, який можливо використовувати, далі налаштування додаткових. Додаткове освітлення, тут встановлено за умовченням прапориць використання поширених систем освітлення, і ще додаткова є можливість прорахувати поширення поширене освітлення, якщо це потрібно, ну, якщо перекладати дослівно цю назву. А далі у нас є Дуже потрібно нам налаштування чуть нижче, яка має назву рендер output. Я його чомусь сюди не витащив, але це е, саме з цим ми будемо насамперед стикатись. Мабуть, я цей скрін е, тут теж ось тут. Додам, щоб ви бачили. За умовченням, куди йде рендер. За умовченням, у нас рендер виводиться до ось цього вікна, і існує доки, доки ми з вами не зробимо наступний рендер. Щоб не втратити це зображення, яке має змогу, наприклад, часами прораховуватися. Або ще довше, нам потрібно зберігати наше зображення у відповідному форматі, ну, формат JPEG, наприклад, або формат TIFF, який має змогу більш якісне зображення зберігати. Або формати а, Ну, нехай буде JPEG. Якщо у вас під час рендеру. Наприклад, виникають помилки, або світло вимкнули, у вас немає системи безперервного е, того самого джерела безперервного, як воно там, ІПБ, то у вас все, що прораховувалося в рамках цих годин, воно буде втрачене, якщо ви не збережете. Отже, у нас є можливість одразу. Задати у вікні render Output документ, до якого буде створюватись наша з вами візуалізація. Обрати якість максимальна вже ж. а І під час рендера у вас автоматично у цей документ JPEG чи, TF, чи інший формат буде. З часом, коли прораховується більш якісне зображення, воно автоматично записується, додається до цього файла. Якщо ви будете візуалізувати послідовність кадрів, тобто створювати анімацію, у вас анімація буде одразу під час прорахування додаватись до цього файла. І навіть якщо у вас буде ну, виникне якийсь збій системний або Операційної системи або самого додатка нашого 3D Max. якась частина відео вже буде пререндерена, і ви вже зможете її побачити. І якась частина візуалізації статичного зображення теж буде додана, і ви зможете побачити, що там було. І далі вже інакше якимось чином налаштувати. А вже ж прогрес буде втрачено і взагалі прийдеться. Якщо ми не будемо використовувати ось ще налаштування, які будуть пам'ятати позицію на момент рендера та таке інше. Тобто тут є ось такі налаштування. Ці налаштування взагалі у, вклад, у вкладинці Common, вони. Більш-менш ідентична для більшості систем візуалізації. Це система Scanline, ми побачили. Це система Artrender. І ми бачимо, що вкладинка базових налаштувань вона та ж сама. А це система ArNold. Вона теж виглядає так само, ну, приблизно. Це системи сторонніх візуалізацій. Теж містять розміри, теж таке інше. Тобто, те, що ми зараз передивились, ця інформація є більш-менш універсальна. А далі, у нас є налаштування додаткові. Ось є вкладинка, яка має змогу і називається рендер і ми тут бачимо використання безлічі ефектів, ефект згладжування, ефект motion blur, тобто з фотошопа, ви пам'ятаєте, фільтр motion blur, який імітує а, іміта, імітація руху робиться за счет блюру, тобто розмиття, справа наліво чи зліво направо, та таке інше. А також ви бачите додаткове налаштування елементів, які додаються до рендеру. Рейтресер – це технологія праці з променями та відбиттями, та поширена джерела налаштувань поширеного освітлення. Це в сканлайні. В артрендері у нас налаштування, інша вкладка арт-рендер. Ми з цими налаштуваннями вже стикались. Дуже проста якість рендера, мінімальна-максимальна, драфт черновий рендер, а чим ви встановлюєте більшу якість, тим довше буде прораховуватись ваш рендер відповідно до цього. Також, якщо у вас на рендері є якісь крапочки, тобто є шум для того, щоб. Прибрати шум, існує система фільтрації шуму, Noise filtering. Ви її встановлюєте, та ці крапочки будуть відповідним чином прораховані та видалені. Але ця система вдвічі або втричі за часом у вас збільшує час візуалізації. Тому потрібно з розумом до цього підходити. А, і Render Elements це теж вкладинка, яка додає якісь додаткові елементи прорахування, наприклад, які будуть до візуалізації входити. Арнольд. Arnold. У Арнольда ви бачите тут сім вкладинок налаштувань, тобто налаштування глибини частин та таке інше: рівні відбиття, рівні проходження криз об'єкта рефрекшн і тут налаштовуються, тобто відбиття і проникну... проникнення до прозорих елементів. І таким чином можливо налаштовувати ваше зображення, атмосферні ефекти, задній план, motion blur, Таке інше, тобто, ви бачите, що система має дуже багато дуже складних налаштувань. А, тому можна отримати більш якісне зображення, але нам потрібен час для того, щоб вивчити ці налаштування, навчитись їм і користуватись, а, і трохи складніше. Ми маємо взагалі два варіанти виводу на рендер по типу пристроя. Scanline він рендерить виключно за процесорами, а у арт-рендери, ви бачите, є можливість використовувати під час візуалізації потужності процесора або потужності відеокарти, хоча ви бачите, що. А, взагалі зараз це досі режим бета-тестування був. А, пробачте, я не, не подивився, що на цьому робочому місці у нас 3D Max 20 версії взагалі вже а, почти а, 4 роки пройшло. Мабуть, це вже не бета-версія, а стандартне а, налаштування, яке можливо використовувати. Тобто, якщо у вас потужна відеокарта, можливо використовувати рендер саме завдяки відеокарті. Оскільки відеоадаптер призначений для прорахунків кривих, для прорахунків виводу на екран саме графічних зображень, швидкість прорахунку завдяки відеокарті, вона більша, ніж якщо ми використовуємо процесори. Ну, Взагалі-то процесори досі більш потужні, ніж ці процесори графічні. Але а, завдяки тому, що відеокарта узкоспрямований девайс, вона це робить швидше. А далі у нас безліч цікавих налаштувань, які можливо використовувати. А, і зовнішні системи візуалізації, це Система візуалізації Corona і система V-Ray, а у них взагалі є свої налаштування, безліч бачите, під час візуалізації ви побачите, що ось тут є додаткове налаштування прямо у, у самої системі. Які Містять щось на кшталт невеличкого Photoshop, де ви маєте з яскравістю балансом працювати. Чому ми не бачимо нічого на рендері, тому що сторонні системи візуалізації, вони світло в відовому вікни за умовченням, вони його не бачать, вони працюють тільки, якщо ви встановите Штучні системи освітлення або денні системи освітлення, що поставляються з цими системами візуалізації. Тобто тут ми нічого і не побачимо, доки не встановимо джерела освітлення. А системи візуалізації, які вбудовані в 3D Max, вони розуміють, що там повинно бути освітлення і за умовченням його використовують. А ось тому ми якусь картинку, навіть не влаштовуючи джерела освітлення, вже побачили. А ось а, яким чином ми маємо змогу налаштовувати а, наші системи. Ще, що ми тут не по -по подивилися, а що нам потрібно було ось тут бачити, так? Так, так, так. Ну, взагалі, мабуть, більш-менш ми з цим подивились. А далі фон. Задній план. За умовченням у нас встановлено в якості заднього плана чорний колір. А ця вкладинка, ну, мабуть, ми взагалі з нею вже працювали, вона містить декілька груп. Common параметр, як і тут, це базове налаштування. В якості фона ми маємо змогу використовувати колір. Але у нас така річ річ у тому, що в якості кольору використовується тільки білий або чорний. А якщо використовуєте білий або чорний, у нас на рендері це буде щось на кшталт саме фону. Я приберу прапорець запису до файла, щоб під час рендеру у нас а, не виникало вікно, яке каже, що я перезаписую документ 1, 2, 3. GPEG. А отже, якщо ви встановлюєте тут а, білий чи чорний колір, це фон. Але якщо ви використовуєте інші кольори, Система буде використовувати ці інші кольори як базове освітлення зовнішнє, ambient occlusion, так званий, тобто оточення, яке променями буде надавати сяйва відповідного кольору. Ви бачите, у нас за умовченням, якщо ми використовуємо колір, Зображення, а фон, не фон, пробачте, колір самого об'єкту, він у нас сірий. І якщо ви білий або чорний використовуєте, об'єкт буде сірий на білому фоні або сірий на чорному фоні. Якщо використовувати інший а, у нас буде додаватись ці промені, і зображення буде теж набувати цього відповідного кольору. А ось яким чином ми маємо змогу працювати, якщо ми встановлюємо фони. Далі. Замість фона. А ви дійсно можете встановити карту оточення Environment Map. У якості карти оточення ми маємо змогу використовувати із бібліотеки ну, відповідні карти, які там є, наприклад ну Ми вже знаємо, що існує текстурні процедурні карти. А, текстурні карти це наше зображення в форматі JPEG. Я щось не бачу. А, у нас є папка з якимись. Так, де папка. Папка де депостери якісь. І тут повинно бути. Ну, ось яке за... якесь зображення. а Наприклад, ви маєте змогу його під. Перетягти ось таким чином. Чи, чи не маєте змогу. Сюди саме, ладно. Скористаємось, встановимо бітмеп туди. Ось таким чином. Класичним. А, і у нас, бачите, вже є фон. Фон, ну, якось він там був налаштован. В якості фона використовується наша, А, це формат png документа був, Тобто ми можемо любу фотографію встановити в якості фона. А вже ж, окрім цього, в якості фона можливо встановлювати тривимірне зображення, так зване hdr карти це тривимірне зображення. І в рамках тривимерного зображення, ну, зараз це звичайне зображення, тому дуже погано бачно. І ми бачимо, що це зображення за умовченням було додано до такої сфери внутрішньої частини, якій ми з вами знаходимося. І під час пересування ми пересуваємось. Ось таким чином. Якщо ми туди встановимо HDRI-карту тривиморної, це більш приємно буде. А ось декілька варіантів використання тривиморної карти, ми з вами бачимо. А далі, у нас наступна вкладинка має назву. Система керування експозицією, тобто наскільки світле або темне наше зображення буде. І тут є окне, а вікно попереднього перегляду. Тобто, зазвичай ми переглядаємо, як виглядає на рендері, наше освітлення, контраст та таке інше. Щоб не запускати на прорахунок. Якісне зображення, ви маєте змогу, наприклад, натиснути на ось це і бачити приблизно фон освітлення на вашому зображенні, можливо, змінити інтенсивність налаштування джерела освітлення ще раз, прев'ю побачите, і влаштовує вас це освітлення, не влаштовує. Це бачите. Взагалі, ви бачите, що зараз немає ніякої системи керування експозицією. Можливо налаштувати автоматично, і ви бачите, можливо, обирати якость налаштування яскравості контрасту у сцені за допомогою відповідних значень. І деякі лінійні чи нелінійні експозиції. Далі, якщо у нас є камери фізичні, ми ці налаштування можемо використовувати в якості налаштувань наших фізичних камер. А і світло, ну, яскравість, у камерах налаштовується ось тут використовуванням. Відповідних відносних единиць, які має назву EV, або якщо ми взагалі не використовуємо камери, можливо використовувати глобальну експозицію за тими ж самими, самими одиницями. Тобто, якщо дуже світло було, ви маєте змогу збільшити ці відносні одиниці або зробити більш якісно. А ось ми. Не виходить до фінального рендеру, а, ну, взагалі раніше отримували якесь зображення, бросали до фотошопу і там налаштовували за допомогою інструментарія кривих чи інструментаряй встановити. А, а ми маємо змогу це побачити та налаштувати ось тут, в цьому вікні. Оточення, яскравість нашого оточення, яскравість нашої картинки, ну, взагалі, ось глобальна експозиція, системи елімінацій, і тут є криві, які налаштовуються та атмосферні ефекти, та таке інше. Згодом ми трохи будемо це розглядати, коли будемо налаштовувати дійсно наше зображення. А ось що, якщо у двох словах нам потрібно знати під час базових налаштувань та обирання систем візуалізації. Так, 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 ще, що ми побачили. Ну, мабуть, нічого, як прибрати. Зображення заднього фона правою кнопкою щелкаєте і обираєте кнопку клєр тобто очистити, прибрати, використовується карта, ну, можливо, можливо відключати, але карта буде там на, на рендер не виходити, або а, налаштування остануться або використовувати кнопку контекстного меню команду Clear для того, щоб прибрати. Прибрати це налаштування. А ось я бачу, що час наш трохи спливає. Отже, на сьогодні, мабуть, по поводу налаштувань, усе я зупиняю нашу з вами запис.